Піонер електронної музики та король синтезаторів уперше в Україні. Французький музикант Жан-Мішель Жар каже, давно мріє зіграти у Києві. До концерту він готуватиметься аж два дні. Репетиція його шоу для журналістів таємничена, а от поспілкуватися про життя – будь ласка. Про жінок, дітей та натхнення французького електроника. Ольга Семак. Доволі скромний готель і маленька прес-зала. Протягом години він чесно відповідав на запитання журналістів. Рекордсмен із накладів та володар усіх можливих титулів і нагород у царині електронної музики. Жан-Мішель Жар у свої 63 і далі збирає арени та стадіони. Не дивно, що в цей талант свого часу закохалася сама Шарлотта Ремплінг. За що вона покохала мене? Це ви запитаєте у неї. Шлюб із найкращою акторкою світу тривав 20 років. Та після розлучення, каже Жан-Мішель, їхні стосунки з Шарлоттою тільки міцнішають. Я можу сказати, що нас об'єднують дуже особливі стосунки. Наша родина спільна, як окремі діти, це такий дружний клан. Ми бачилися з Шарлоттою кілька день тому. Вона вельми непересічна людина. Для мене вона не лише мати моїх дітей, а й найліпший друг. Він каже, у нього троє дітей. Це Барнабі, син Шарлотти від попереднього шлюбу. Йому 39, він режисер. Дизайнерка Емілі – донька Жара та попередньої дружини. І спільний із Шарлоттою син Девід. Пішов у батька – музика. Жар зізнається, усіх любить однаково. Знаєте, це складно мати відомих популярних батьків. Отже, тут має бути баланс. Наскільки я готовий давати їм поради і бути в пригоді, настільки ж і вони мають бути незалежними, трохи відокремленими від батьків, аби турувати свій самостійний шлях. Але ми надзвичайно близькі, і вони знають, я готовий прийти на поміч будь-якої миті. Уперше до Києва Жар завітав аж за два дні до концерту. Він і 38 його музикантів хочуть підготуватися до концерту якомога ліпше. Сцена Палацу спорту для цього шоу потребує спеціальної надбудови. Його музично-світові шоу з поєднанням новітніх цифрових технологій лишаються незрівнянними видовищами. Щодо музики, Жар каже, творити для нього чим далі складніше. Ви починаєте як музикант із цілковитою наївністю і простотою. Ви нехтуєте всі догми і правила, і це перевага. Але що більше ви знаєте, то тяжче вам творити щось геть нове. Є ризик переспівувати самого себе. Я намагаюся балансувати між досвідом і чистотою думок. Ольга Семак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.